проблема, поки хтось добереться сюди, то... Ну, от ви сюди плануєте від росіян ховатися? Ну, чи легко буде їм так легко тепер зайти, як думаєте? Ну, до нас легко до кварталі зайти. Страшно. Не то, що тривожно, а страшно. Що лучше їх нахуй? Ой. Кастовкою записалися. Машина м'ячана. Да, ви не дивіться, це я вам чесно кажу, да. Машина м'яна теж запаслися. Будемо їм готуватись? Будемо партизанити і все. А зброя є? Ну, я мисливець, мене така є. А, до речі, в ліс не боялися грибами ходити, щоб на міну десь не наступити? Є, звісно. Як відчуваєте, наскільки зараз порівняно з лютим висока для вас вже села загроза, що білоруси можуть сюди полізти? Або росіяни через білоруси? Я б сказав, ну я переможу. Лучше їх нахуй. Ой, вибачте. Хай не повздихають, якщо на нас не залізуть. Один Бог знає, що буде. У мене зять приїжджав, ну може цього не можна й говорити. Приїжджав із Вінницької області, то казав, я говорив з хлопцями з СБУ, що вони далеко не підуть. Більше не зайдуть далеко, далі як 2-3 кілометри не зайдуть. Але 2-3 кілометри ми якраз в цю зону входимо, понімаєте? В селі Кортеліси добре знають, що таке окупація. В 42-му році під час Другої світової війни гітлерівська армія знищила майже все населення. Через 80 років люди бояться, що окупант знову повернеться, але вже з північного боку. Кордон з Білоруссю буквально за 2 кілометри звідси. Кривава розправа над беззахисним мирним населенням тривала весь день. 2875 жителів села. Серед них 1620 дітей знищили гітлерівські неліди. І спалили 715 дворів. Ну, нацисти ще раніше попереджували кварталістів, що якщо вони не припинять допомогу партизанів, то все село буде знищене. Ну, але такого ще ніде не було, і люди не вірили, що можуть вбити все село, ні в чому невинних людей. Тим більше, що більшість цих людей ніякого відношення до партизанів не мало. Людей саме в церкву заганяли, і там помістилися десь близько половини села, ну, а решту людей вже заганяли в приміщення школи, яка знаходилася поряд. А потім із церкви людей виводили на розстріл, тому що навколо церкви в чотирьох місцях були викопані спеціально ями. Ні, вони всіх підряд, всіх і великих, і малих, усі геть підряд. У нас тут ще 5 є могил, там могила теж. Там могила теж є. У нас тобто геть погано, зима гірше, тому що багато на сьогоднішній день людей, ми от робили опитування. І, ну, є такі, що будуть виїжджати, десь будуть евакуйовуватися, не дай Боже. Є такі, що каже, ми нікуди не поїдемо, бо ми не будемо не кидати. Ну, отакі. А багато кажуть, підемо в ліс, колись. В Другу світову, як кажуть, хто в лісі був, той лишився просто-напросто. Живим лишився, так. Да. Ви більше відчуваєте загрозу, чи ви її ще не відчуваєте? Тобто, якщо брати лютий і зараз, наскільки зараз гірше по ситуації, як ви вважаєте? Чи? Зразу кажу, як техніка, ті танки стояли, ті вертушки літали, такі бойові. То в ліс, то вже Білорусі, то все, білоруський ліс. То дуже страшно було. Ну, зараз воно трошки відійшло, але як стоїмо, слухаємо, теж вчора, позавчора там проходили якісь навчання, там чути теж було, так? Чути. То тут за кілометр скільки? 25, якщо на прошки взяти десь полігон їхній, то чути дуже було так, гупало настоящу. Якась техніка їздила там по цьому. Якийсь такий, ну теж може Урал, може ще щось, як щось таке тяжке їздило чути, теж був звук такий по цьому. А так останній час трохи спокійно. Але я думаю, що все рівно вони, в Лукашенко то крутиться, але думаю, все рівно вони будуть пробувати, все рівно вони будуть пробувати. Звісно. А для чого? Ну для чого, їм треба, їх там нічого не виходить, їм треба розтягнути фронт просто. Хочеться, щоб вони поперли. Вже до нас, від хати до хати ходили, переписували від сільської ради, мабуть, Йосипович посилав,
чи хто хоче, ну як виїжджати, якщо буде загроза. Нам не хочеться бути з тими убійцями, розумієте, тут. Приходили до нас, щоб чи ми будемо виїжджати, чи не будемо. Ну, як я для себе, то я не поїду нікуди з хати. Я в крайньому випадку, хіба що тільки дитину, може, заберу, поїду. Це моя дочка. А що мені, з хазяйства все вигнати, скліва і десь їхати, я просто... А хто пропонував виїжджати? Пропонували. Сільської ради приходили. Сказали виїжджати. Ну, переполошились люди, коли почали говорити, що треба їхати? А, ну, звісно, ви що? Не так, як, може, так. Молодь, а як пенсіонери. Пенсіонери то сильно. Вони такі вже схвильовані, вони самі не розуміють, куди їм їхати, куди їх повезуть і що до чого. На майбутнє, не дай Боже щось, ми на майбутнє дивимося, що як має бути. Ніхто зараз нікого не буде вивозити, може, десь Бог, я кажу, не треба буде нікуди їхати, але ми не знаємо, що в їх голові. Ну, але коли ходили по селу, опитували, чи... Казали, що якщо вже треба буде срочно їхати, то поїдемо, а якщо тако, то будемо вдома. Страшно, не то, що тривожно, а страшно. Загроза є, що вони зараз можуть полізти? Хай попробують. Що буде? Смолетим і чиститим. Ну ви не плануєте втікати, якщо вони полізуть? Ні, звісно. Ні, звісно. За свою родину, за село буду триматися. Бити, як то кабана. Добіжу. Далеко не зайдуть, думаєте? Туди ні, звісно. Я їх тут одразу лопошити. Ну куди я свою хату покину? Ну. Ні, звісно. Чи легко буде їм так легко тепер зайти? Ну до нас легко до кортелі зайти. Що тут? Але тривогу я відчуваю. І трака тривога. Молюсь до Бога, щоб Бог захистив. Навіть молюсь, знаєте як? Може для віруючого це й не хорошо. Господи, спаралізуй їх усіх. Хто зле рішення приймає, хто заряджає і стріляє в наших, спаралізуй, щоб вони ні язиком, ні рукою, ні ногою не змогли, понімаєте, нічого злого нам зробити. Ми ж їм нічого не зробили погано. Нічого. Зараз розкажуть. З Харкова. Харкова. Добрий день, вибачте. Добрий день. Гості до вас. Можна? Ой, Боже. Ми тільки на 3 хвилинки. Заходьте. Як відчуваєте себе тут спокійно після Харкова? Після Харкова ми взагалі ідеально себе тут відчували. Взагалі така благодарність всім людям, які к нам віднеслись взагалі як рідним. Тобто вони нас і прийняли, і прилетіли, і було все дуже прекрасно. Ну а зараз, звісно, неспокійно. Ну, а ви взагалі, коли їхали з Харкова, ви не боялися обирати таку прикордонну? Ну хоча це захід України, але все-таки це прикордоння. Ви знаєте, як-то так смішно вийшло, ми не знали, куди їхали. Тобто нам посоветовали, говорять, їжджайте, діти нам організували цю поїздку. Тому ми навіть не представляли, що ми настільки близько к границі. Ви плануєте їхати далі, чи після Харкова ви вже нікуди не хочете їхати? Ми будемо повертатися додому. До Харкова. Ви так, просто, якщо вже сюди вже... не полізуть, то краще вже Харків. Ну, ми в Харкові, у мене ж там окна були вибиті. Ми вже заказали одне окно. Ну і в той кімнаті, там, де заказали окно, там вже можна буде жити. Ні, ми вже взяли білет. Що стало тим поштовхом, що ви вирішили, що ви в Харків вертаєтесь? Ну, наверное, вот когда пришли и сказали, вы поедете на автобусе, мы тогда решили, что мы поедем на поезде домой. Ну, ви вже тривожну валізу умовно маєте? Вже собі маєте план евакуації, родину будете вивозити? Мене жінку з дітьми, звісно. Ну, а ви самі будете лишатись? Ми знаємо, що першочергово, якщо, не дай Бог, вони заходять, вони шукають старости, голівці рани. Ну, я вам кажу ще раз, у нас є ліс, поки не вирізати. Будете втікати в ліс? Ну, звісно. А може, добре, важко, да, про це говорити? Ну, звісно, це думаєте. Це таке, відчуваєте дуже високу тривогу? Є таке. Мені здається, що вони хочуть любими способами нас задавити, розумієте? І сюди прийти. А як вони будуть поступати, я не знаю. У нас родичі там є, і сестри мої жінки. Їм не віриться, що у нас така біда може бути. Ми кажемо, що ми от тут на волосинці вісимо. А ви не ображаєтеся на них, що вони не вірять, що та... Ображаємося, що толку з того. Тут багато звідси з Кортеліс і от з навколишніх сіл людей, які виїхали туди. Хтось заміж повиходив, а хтось так туди, робота там була. Повиїжджали і, знаєте, вони кажуть, ви бандери.
То яке, а ви що? Ваші родичі? Ну, родичі кажуть, а той зомбоящик усе робить, розумієте. І от, а ви звідки? Не звідси родом. Та звідси, ну і що? А нам кажуть, що ви бандери. Ну то заберіть, чого ви приїжджаєте, поки можна було їздити, чого ви приїжджаєте сюди на могилки, тоді, як то померлих згадують, розумієте. То заберіть вже батьків своїх туди, розумієте. Чого ви так? Я переживаю, живу, розумієте, і надіюся, що не буде цього. Ми надіємося. То ліс білоруський, ото ці дерева, то ще село є там, при самому кордоні. Ото. І танки ви бачили? Танки отут, з цієї сторони були там. І вам було видно звідси? Ні, звідси ні, звідси так не видно. Але коли вони завелися тут, там, по цьому, то земля дриготіла, коли вони почали їхати, так? А люди ховаються, ховались при тому, як чули, що земля... Речі, чи розумію, все танки? Дзвонили, що робити? Кажу, я сам не знаю, що робити. Хто її знає, тож будемо дивитися. Не дай Боже рушать, будемо щось десь сприймати, чи втікати, чи десь ховатися. Там в лісі можна під будь-яким корчиком стати, сховатися і щось... І нам буде. І щось зробити. Я а кажуть... зараз, от, власне, наскільки туди безпечно ходити в ліс? Ви кажете, що треба буде, прийдеться тікати в ліс. А яка, який ризик, що не тут знайдеш смерть, там знайдеш на міні? Ні, тут там ці. Тут ж є місця, там вони позначені, все як полагається. Тобто, так. Якщо там нема позначок міна, то ходити можна? Так, там гриби є. Гриби збирають? Так, гриби, ягоди збирали, ходили. Забороняли люди? Ну, ліс не забороняють вивозити, правда, по 200 кубів у день. Все нормально, а гриби, а в нас гриби, ягоди, то люди, де робота є? Роботи ніякої, нігде немає. Люди тільки на цьому, що можуть заробити, ту копійчину якусь. А чим погана дорога? Кому не краще? Хлопці збираються, кажуть партизани, то ж не то, що буде. Треба десь переночувати, десь висушитися, а чужий в ліс не піде. Той, хто не знає лісу, той не піде. Там мали хлопці завести там мішків 10-15, картошки ямку закопати, накрити. Ага, зробити. Ну, каже, хто його знає на всякий случай. В нас всі не вийдуть. Я так само, я, наприклад, моя ця позиція. Куди я поїду? Сім'ю мусово буде вивозити, тому що, як кажуть, до перших йдуть до цих. До старости. До старости, до керівників йдуть, щоб там по цьому. А я не боюсь слова сказати патріот, бо я реально патріот України. І з лісу буде проще щось вичислити. Ну, от ви сюди плануєте від Росії? Ні, ну тут то, як кажуть, перша ця. Якщо десь там, то ж є й більше ще ці. Мається вас бліндажі більше? Так, земляночки такі більше. Це місцеві люди накопали? Так, тут місцеві накопали, ти ж бачите, які там цю. А багато таких земляночок? Так, хто ж там признається? Я думаю, що багато. Ну, і от, власне, ви, якщо раптом що, ви... Ну, будемо партизанити, будемо десь в ліс. І там вже умови для життя створені. Ну тут, дивіться, я тут зараз, от, я думаю, як воно відкривається. О, бачите, як це при цьому. От тут така... Велика? Ну, бачите, тут... Зараз. О, а там вовків нема? Ні, тут вовків нема. А в лісі вовки водяться? Прихожі є якісь вовки. А ви більше боїтеся вовків чи росіян? А хто ж найстрашніший звір, то людина. Про що тут говорити? От тут я бачу так, бачите, як трошки щось. То видно, давно вже воно зроблено. Вже тільки як починалося, то зробили. В лютому ще? Так, десь лютий, березень, десь вони такі ці були. То, а для чого вам тут лишатися в лісі? Ну, дивіться, так само треба ж, як кажуть, захищати своє село, батьківщину. Треба десь на зима буде, під снігом не положись. Все рівно тут якось можна розвести багаття якесь. І просто зігрітися, коли намочишся, можна так само просушитися. Воно ж не тече на голову, а не капає. На в день так, тож може і вдень, і вночі, тож будемо то бачити. Ви будете як... тут ховатися, а туди їх в село вертатися. Так, а там, а як же? Будемо партизанити і все, безумовно. Ну, я мисливець, мене така є. Ну, а в людей, в принципі, зброя напоготові. Так, я думаю, що так.
Тож будемо, як кажуть, ці десь когось потрошки будемо якийсь збирати цей. Ні, вилими косами зараз ніхто не воює. Тобто будемо в тих росіян, білорусів забирати цю зброю, трофеї. Будемо, як кажуть, їхніми ж їхньою зброєю їхні, і будемо унічтожати, по-правильному сказати. Зразу боялися, зараз вже не боїмося. Лютого боялися? Да. А зараз чого не боїтесь? Бо тому, що нічого не стоїть тут у нас. Може, їх чекаємо? Да. Ви їх чекаєте? А ви їх чекаєте, щоб що? Щоб зробити дирони. А дирони, щоб пригощати? Ні, щоб до нас не йшли без запрошення. А що, дирони будуть руйні? Ну так, ми готові. А розкажіть рецепт, як відкрити ворога дронами, що сипати туди? Не буду я розповідати, тому що це волинська тайна. Правильно, нема чого. Але у вас є секретна зброя. 100%. Кастовкою записалися. Машина м'ячана. Да, ви не дивіться, я вам чесно кажу, да. Машина м'ячана теж запаслися. Будемо їм готувати. А якщо полізуть, то полізуть і росіяни, і білоруси, чи тільки росіяни? Я думаю, що може білоруси підуть для того, щоб просто зразу здатися, щоб просто не наражати себе на небезпеку. Це мої родичі. Вони військові деякі є, але вони зразу казали, що вони підуть, приходять і зразу здаються кордон. Тобто ваші родичі військові сказали, що якщо їх змусять, вони здадуться? Так, да. Бо їх теж там, як кажуть, напрягають, змушують, примушують. То ви, якщо готуєтесь їх зустрічати, ви не будете їхати, втікати, якщо ні, не залізуть? Ні, а куди я буду втікати? Кому я потрібна? Я буду свою землю захищати, у мене тут діти, батьки. За дітей не страшно, багато хто вивозить за кордон. Ні, мої діти теж чекають. А що діти будуть робити теж дурни? Вони все знають, що треба їм робити. На всього научені. Ой, аби наші війська все освободили, то ми й туди зайдемо ще. Ви хотіли зайти туди? Звісно. Зробити там Луцьку область. Да.